В Елекс у мене не було жодних проблем, щоб поєднувати роботу та особисте життя. Хоча моя дитина ще навіть не ходить в садочок. Я Олеся Заєць, і я шукаю таланти в Елекс. Починала роботу як парт-тайм, але показала результати як на фул-таймі, тому зовсім скоро зможу перейти на вищу позицію. Мій чоловік працює в Елекс, також мій брат працював в Елекс, тож можна сказати, що у мене з компанією родинний зв'язок. Нам ніколи не казали ні. Жодного разу не було проблем з тим, щоб відлучитись по особистих справах. Завжди можна обрати режим роботи – з дому чи з офісу, головне, щоб був результат. Тут справді поважають людські сімейні цінності. Хочеш роботу для життя, а не життя для роботи – тоді відправляй своє CV.